Новая инициатива от мэрии. На аппаратном совещании чиновники обсуждали вопросы оптимизации дорожного движения. Немало внимания уделили строительству многоуровневых паркингов и организации штрафплощадок. Также чиновники заговорили об эффективности эвакуаторов в борьбе с нарушителями парковки. С моей точки зрения, это очень эффективный метод. І ми зараз працюємо над тим, щоб ми змогли застосовувати цей інструмент для розчистки, скажімо так, наших вулиць. Але це питання, ми розуміємо, що коли ми застосуємо цей інструмент, ми отримаємо там дуже велику кількість незадоволених і отримаємо дуже велику кількість звернень, наприклад, до суду. Тому ми зараз дуже уважно відпрацюємо це питання, зараз доповім вам, зараз ми знаходимося на стадії заключення договору зі штрафплощадками, з поліцією, вже проведені переговори з головним управлінням Національної поліції, зараз є таке попередня згода, і ми відпрацюємо той механізм, щоб це було дійсно там в площі законної і щоб не було ніяких питань. Отмечу, что ранее горсовет отказался от закупки эвакуаторов, а за сэкономленные средства приобрел электрокары для инспекторов по парковке. Сейчас в Одессе есть только одна штрафплощадка. По подсчетам департамента транспорта нужно еще минимум 3. В мэрии также говорят, что вопрос оптимизации дорожного движения планируют решать комплексно. Одновременно с подготовкой к эвакуации ищут места под многоуровневые или перехватывающие парковки. Чиновники говорят, что кроме выписки штрафов за нарушения, людям нужно предоставить место для парковки.